Добрий день до всіх, хто долучився в Зумі. Зараз, незабаром, на дворі почнеться листопад, і ми всі згадаємо про те, що у світі відзначають 16 днів проти насильства. Це акція, вона відзначається раз на рік, але ми не маємо забувати щоразу, щодня про те, що є люди, які страждають від домашнього насильства. І сьогодні ми будемо говорити про те, що домашнє насильство – це порушення прав людини. І що є певний функціонал, який має виконувати держава. І що є певний функціонал, який закріплений за закладами освіти, як суб'єктами роботи щодо попередження протидії домашнього насильства. Вас вітає на цьому вебінарі Українська Гельсінська спілка з прав людини. Вебінар відбувається за підтримки програми «Права людини в дії» і американського народу. І я запрошую до зустрічі, до знайомства з вами експерта щодо теми попередження протидії домашнього насильства, гендерно обумовленого насильства, торгівлі людьми Віктора Вальчука. Ще такі технічні зауваження, шановні колеги. Усі, хто реєструється зараз в чаті в Зумі, усі, хто зареєстрований був у формі, ви всі отримаєте обов'язково презентації, буде повторна розсилка прямої трансляції, тобто посилання на пряму трансляцію. Але про сертифікати мова йти не може, тому що це просвітницький захід. У нас дуже купа корисної для вас інформації, але про це далі розкаже Віктор Вальчук. Пане Вікторе, запрошую вас. Дякую, пані Наталя. Моє шанування, незламні українці, українки. Сучасні виклики нашого життя бачать, створюють нові знання, нові навички, і навичками проведення спіритичних сеансів ми знайомі з 20-го року, з ковідних часів. Власне, з однієї сторони це добре, тому що не є завжди можливість фізично бути присутнім, але в чому плюс, наприклад, цього онлайн-заходів, онлайн-проведення? В тих, кого увімкнуті камери, у них буде бонус від сьогоднішнього нашого спілкування, тому що техніку активного слухання ніхто не скасовував, так? Ніхто не відміняв, і оце кивання головою приносить користь для нашої шиї, правда? О, бачите, вже розпочали кивати головою. Тема насправді дуже актуальна, вона була, є і залишається, на жаль, актуальною. Домашнє насильство як порушення прав людини, воно актуальне для кожної країни світу. І в жодній країні світу насправді не подолали таке ганебне явище, як домашнє насильство. Період повномасштабної війни з Московією ця тема лише актуалізувалася, загострилася. І усі ми розуміємо, що цьому є багато причин, але найжахливіше – це те, що страждають діти. І ми, як працівники закладів освіти різного рівня, просто зобов'язані знати чинне законодавство, тому що згідно норм чинного законодавства ми є одним із головних суб'єктів взаємодії. Тому, не затрачаючи час, а час у нас насправді дуже обмаль, я одразу перейду з презентації, проте попереджаю, що я буду вигулькувати в студію і дивитися на вас з ваших екранів і дивитися, як ви розминаєте ці позвонки свої шийні. Добренько? Так. Зараз спробуємо це чудо техніки запустити в презентацію нашу. Отже, домашнє насильство – порушення прав людини. Що треба знати працівникам освіти? Як я вже наголосив, повномасштабна війна з 24 лютого 2022 року не скасувала, не ліквідувала війну в наших сім'ях, війну в наших родинах, на жаль. І на це є підтвердження статистика.
Знаєте, одна людина казала мені, я запам'ятав цю фразу, що є брехня, є велика брехня, а є статистика. Статистика річ вперта, проте за кожною статистикою, за кожним відсотком, за кожним зверненням стоять людські життя, людські долі. Вашої уваги статистика від Національної соціальної сервісної служби України. А нагадую, що це є центральний орган виконавчої влади, який реалізує державну політику в сфері запобігання протидії домашньому насильству. Так ось, впродовж 2022 року щодо нашої категорії постраждалих, а це є діти, ви бачите, за весь рік по всій території країни надійшло лише 5690 звернень від дітей. Ну, про людей з інвалідністю я взагалі мовчу. Смішна цифра, так, знаєте, кажуть, сміх крізь сльози, 168 людей. Але ми бачимо ось з цього слайду, що статистика кількості вчинення домашнього насильства непропорційна. І той факт, що 5690 дітей лише звернулося, це в черговий раз особисто мене переконало в тому, що діти залишаються і надалі невидимими постраждалими в нашій країні для суспільства, для влади, саме від домашнього насильства. За 9 місяців цього вже року, 2023-го, до Національної поліції надійшло 216 284 звернення з приводу вчинення домашнього насильства. Чому я показую статистику Національної поліції? Тому що це є ключовий суб'єкт взаємодії в даній сфері. Тому що саме від дій, наприклад, працівників поліції, дитина ідентифікується як постраждала. Якщо служба у справах дітей не отримує від поліцейських, які виїжджали на випадок вчинення домашнього насильства, інформацію про присутність цієї сім'ї дітей, то звідки служба дізнається взагалі про таких дітей? Власне, ми, як освітяни, теж є основними суб'єктами взаємодії. Звідки поліція, служба у справах дітей, знову ж, дізнається про постраждалу дитину, якщо ми не повідомимо в разі виявлення такої дитини або взагалі такої ситуації, як жорстоке поводження з дитиною, тобто що включає в себе декілька форм, видів, тобто насильства. У мене одразу до вас запитання. Ви можете писати відповіді в чат, можете вмикати мікрофончики по черзі. Як називають в нашому суспільстві людину, яка страждає від домашнього насильства? Зараз не говоримо про дитину, бо дитина теж людина. Дивно звучить. Жертва Але насильства. Жертва насильства. Приймаємо варіант. Я поки що не коментую, поки що приймаємо варіанти відповіді. Почув одну назву жертва. Ще як ми називаємо людей, які страждають від домашнього насильства? Можливо, постраждала. Постраждала. Ще які варіанти? Ну, нічого в голову більше не приходить. Жертва і постраждала. А третій варіант найрозповсюдженіший. Хто напише? Аб'юзер. Ні-ні-ні. Аб'юзер – це оце іноземне слово, це кривдник, це той, хто вчиняє. А я зараз питаю, як називається людина, яка зазнає домашнього насильства, яка страждає від домашнього насильства. Можливо, ще потерпіла. Дякую, пані Людмила. Потерпіла. Пан Юрій написав об'єкт. Потерпіла, потерпілий. Саме так. Отже, ми маємо три назви, які визначені законодавством. Постраждала особа, потерпіла особа і жертва. Давайте повернімося до презентації. Я вам розкажу, чому все-таки не варто тим чи іншим терміном називати наших людей постраждалими. Запам'ятайте одне. Потерпіла особа – це завжди постраждала, проте не навпаки. Людина, яка зазнала домашнього насильства,
саме домашнього насильства, бо ми зараз розглядаємо саме цей вид насильства, як взагалі. Значить, людина, яка зазнала, вона є постраждалою особою. Постраждала особа має право отримати дієву, ефективну, невідкладну допомогу, яка гарантована державою, яка передбачена законом, при цьому не співпрацювати з поліцією. Не контактувати, як я кажу, зі структурами системи правосуддя. На це є її право, на це є причини. Можливо, в неї є вже якийсь гіркий, неналежний досвід контакту з працівниками поліції, міліції ще в минулому, навіть інколи тягнеться це недовіра роками. Але вона постраждала, і вона має право отримати усю допомогу, передбачену законом. Якщо постраждала, звертається з заявою до поліції або просто викликає поліцію за номером 102, вона автоматично стає потерпілою стороною, бо це вже є правопорушення, фіксується. І для прикладу, оці терміни потерпіла, постраждала особа, нас визначено в статті 1 закону України про запобігання протидії домашньому насильству. Потерпіла – це теж фізична особа, якій завдана та чи інша шкода, але, для прикладу, стаття 55 визначає, хто така потерпіла особа Кримінально-процесуального кодексу України. Проте ми називали, ви називали відповідь «жертва». Конвенція Ради Європи про запобігання насильству стосовно жінок і домашньому насильству та боротьбу з цими явищами, а коротка назва цієї конвенції – Стамбульська конвенція, вона нарешті була ратифікована Верховною Радою України минулого року і набрала чинності для України з 1 листопада 2022 року. Так ось, в статті 3 конвенції визначено, хто така жертва. Жертва – це будь-яка фізична особа, що піддається поведінці з пункту А і з пункту Б. Бачимо ж в цій же статті 3 Стамбульської конвенції пункт А – насильство стосовно жінок і пункт Б – домашнє насильство. Тобто, висновок який, що в контексті положення Стамбульської конвенції жертва – це може бути і чоловік, і жінка, і хлопчик, і дівчинка. Тобто, люди обох статей, саме стать – жінка, чоловік. Проте, знову ж, чому я кажу «але», «проте»? Не робіть людей жертвами. Ну, в нас переклад конвенції на українську мову. Бачите? Віктим жертв. Проте в різних контекстах, і правовому, і медичний контекст, в медицині називають жертва. Поняття саме жертви має різне тлумачення. Я вийду в студію. Якщо ми відкриємо, от ви загуглите «жертва» як поняття, да, тлумачний словник, жертва в багатьох словниках – це є померла людина. Розумієте, про що я? На жаль, жертви обстрілів, те, що в нас щоденно відбувається. Люди померли. Людина, яка страждає від домашнього насильства, слухайте, вона жива, ще дихає. Логічно, правда? І людина має всі шанси розірвати те коло насильства, вийти з насильницьких стосунків. Так само, як і дитина може жити без насильства, не впітувати в себе, як кажуть, не всмоктувати у цю модель поведінки. Тому що, знаєте, спілкуючись інколи навіть з кривдниками, а переважно це чоловіки, і на безглузде запитання, чому ти вчиняєш домашнє насильство, якщо з твоїх же слів ти в дитинстві сам страждав від домашнього насильства або був свідком того, як кривдять твою маму, то чоловіки починають бекати, мекати, знаєте, як кажуть в народі. А мене ніхто в дитинстві не навчив, як вирішувати конфлікт ненасильницьким методом. Ну, це я так м'яко узагальнюю, розумієте, оці їхні відповіді. І дійсно це є проблемою на сьогоднішній день в нашому суспільстві. Тому що допоки буде на планеті Земля людство, будуть конфлікти. Ви погоджуєтесь? Ну, конфлікт – це зіткнення протилежних поглядів, це вирішення певної ситуації, спору, вирішення спору.
Але проблема в тому, що ми не навчаємо наших дітей вирішувати конфліктні життєві ситуації ненасильницькими методами. Особисто моя думка, я вважаю, що дітей ще в дошкільних закладах з 3 років потрібно моделювати на прикладі мультяшних казкових героїв різні конфліктні ситуації і навчати діток вирішувати ненасильницьким методом. А не так, як тато вчить свою доцю. Давайте я стереотипну, оце пройдемося по стереотипах. Так? Каже: доця, ти в мене сильна, мужна, самостійна. Якщо тебе хтось в садику ображає, бери лопатку і поморь. Да? А доця каже: тато, я же дівчинка, бери рожеву лопатку. Правда? Ну, в нас же ж хлопчики в блакитному, дівчатка в рожевому. Все супер. Проїхались по стереотипах, так як має бути. Воно так і закладається. В дітей у 8-9 років вже виникають упереджене ставлення до певних людей. А це вже є що? Дискримінацією, правда? За певною ознакою. Діти не народжуються в 5 років, що вони починають обманювати, правда? Кривлятися, бути підлими. А ви як педагоги, як кому як не вам це знати, правда? Як воно одне говорить, одне робить в школі, а мама приходить, тату, воно зовсім інша та дитина, ангел просто. Ну. А звідки дитина має ці навики поведінки, навички взагалі виживання в суспільстві? Від дорослих, які її оточують. Вона не народжується з цими навичками. Ці навички формуються, власне, якраз от до 5-6 років. І в перший клас вже приходить нам дитина зі своїми установками, поглядами, моделями поведінки і так далі. Тому, власне, рухаємось далі. Повертаючись до презентації, знову закликаю не називати ще живих людей, постраждалих жертвами. Ви ось просто уявіть, як. Зверніть увагу, яка наша українська мова милозвучна навіть в діловодстві. Постраждала, потерпіла і жертва. Жертви ні. Постраждала. Коли будете казати постраждала, ви ніколи не помилитесь, бо це саме початковий, як то кажуть, статус людини, яка зазнала того чи іншого насильства. Напевно, усі ви знаєте цього чоловіка, Януш Корчак, це польський чоловік, письменник, доктор, вихователь. У Другу світову війну він загинув в концтаборі разом з дітьми, хоча його відпускали, але він відмовився покидати своїх вихованців, своїх дітей. І я завжди наводжу його слова, що у світі є багато жахливих речей, але найжахливіше, коли дитина боїться свого батька, матір або вчитель. Коротко статистики, знову ж, що для хлопчиків-підлітків, які спостерігають, не зазнають, а лише просто спостерігають домашнє насильство, це є одним з визначальних факторів вчинення підліткових правопорушень в зрілому віці. Не секрети, ви вже знаєте від вас, у вас вже, напевно, око сіпається від того слова булінг, правда? Що 50% булерів, тих, хто вкривдить, самі є постраждалими від домашнього насильства. Тобто, це ось така поведінка в дитини. Ви бачите жахливу статистику, що ймовірність того, що хлопчики, які виростуть в дорослому віці, будуть кривдити, вчиняти насильство до своїх партнерок, в 11 разів вища порівняно з тими хлопчиками, в яких, в сім'ях яких не було домашнього насильства. Такі діти, які постраждали, а вони, власне, є постраждалими від домашнього насильства, 6 разів частіше намагаються вчинити самогубство. Ймовірність того, ну, як кажуть психологи, девіантна поведінка, що вони будуть вживати алкоголь, наркотики, на 50% вище. Насильство над матір'ю є однією з причин втечі підлітків з сімей. Тут я знов хочу вийти в студію, і, будь ласка, звертайте увагу у ваших закладах, як у вас формуються списки дітей, правда? Повна сім'я, неповна сім'я, правда? Неповна сім'я це або одинока мати, або одинокий батько, який виховує дитину. А повна сім'я це тато, мама. А насправді,
чи точно ми знаємо усіх своїх дітей, в кого є рідні тато і мама? Чи, можливо, в когось відчим чи мачуха? Розумієте, до чого я веду? І життя переконує, це навіть не дослідження, а саме життя наводить приклади того, що діти, які втікають з сімей, ну, знаєте, в них вже схильність до матерів, дрономанія виробляється. Їх в який заклад, в яку сім'ю не помісти, вони втікають, вони живуть на вулиці. Так ось 80% цих дітей вулиці – це діти від першого шлюбу, які втекли з сімей, де вчинялося домашнє насильство. Тому що дитина від першого шлюбу щоденно чує від мачухи чи від відчима оці всі приниження. Вони вважають, що вони є корінь зла. Знаєте, як кажуть, що це через них новий тато кривдить маму і зведену вже там сестричку, братика і так далі. Тому просто по-людськи закликаю збільшити увагу на поведінку взагалі на таких дітей, які саме в навчальному закладі, але ми з'ясовуємо, що вони проживають разом з відчимом або з мачухою, да? Тобто які є дітьми від першого шлюбу, там, від іншого шлюбу і повторно. Тому що це є, як кажуть, групи ризику є вразливими дітьми. Діти взагалі вразлива верства населення, так, але є зараз у нас повномасштабною війною діти без супроводу переміщені, діти в супроводі з іншими дорослими. Ну, а нам з цим жити і працювати. Так. Презентацію повертаюся. Боже, що з тим зумом? Багато слайдів, так, я буду дуже швидко, вибачайте, дорога родина, як то кажуть, спіритична моя, буду переклацувати слайди, бо дуже їх багато, хочеться вам дати інформації, але самопідготовку ніхто не скасовував, правда? Тому отримаєте презентацію і будете самі її переглядати. Поняття прав дитини в контексті міжнародного законодавства. Як формувалася взагалі міжнародна нормативна правова база в сфері захисту прав дитини? Ну, історичний огляд, не буду зупинятися на кожному році, на кожному документі. Ви бачите, що я відзначив лише 1989 рік, Конвенція ООН про права дитини з'явилася. І відповідно даної конвенції права дитини визначаються громадянські права, політичні права, економічні, соціальні, культурні, специфічні. І 100% ви вже стільки тих правових уроків провели на відповідно до Конвенції ООН про права дитини. Але знову ж, не забувайте проводити уроки про обов'язки учня, статут школи, ліцею, у вас же ж є, правда? Нехай трошки вони розглядають. Чому я кажу про міжнародне законодавство? Тому що є стаття 9 Конституції, в якій чорним по білому написано, що чинні міжнародні договори, які ратифіковані Верховною Радою України, є частиною національного законодавства України. І, наприклад, дуже часто запитують самі діти, підлітки, а це ж примусова праця, це експлуатація дитини, да? Змушувати дитину мити посуду. Правда? Стикалися з таким? А де різниця між експлуатацією дитини і вихованням? Трудовим вихованням. Я не вступаю в суперечку, бо якби ти не вступав в суперечку, все одно крайнім будеш, правда? Залишаєшся. Я завжди підкріплюю свої слова, кажу так. Самі читайте, що таке примусова дитяча праця. Що таке дитяча праця? Можете собі занотувати. Це Конвенція 182, Конвенція Міжнародної організації з праці. Тобто, якщо дитина виконує якусь роботу, і це шкодить її освітньому процесу, розвитку да, взагалі, да, життю, здоров'ю, то це є примусова праця. Ось і все. Ще раз, Конвенція Міжнародної організації з праці, МОП, 182. Ця конвенція, вона теж є частиною національного законодавства. Тобто усі ці міжнародні документи, Лансаротська конвенція,
тобто Конвенція Ради Європи проти сексуальної експлуатації дітей. Вона теж є ратифікована з 2012 року і теж є частиною національного законодавства. Повертаюся до презентації. Права дитини в національному законодавстві. Ну, якщо Конвенція ООН про права дитини визначає дитину як людську істоту, що не досягла 18 років, то у нас є закон України про громадянство, де теж наголошено, що дитина – це особа віком до 18 років. А ще в нашому законодавстві є сімейний кодекс, в якому вже дитина починає ставати або малолітня, або неповнолітня. Так ось, малолітня дитина – це від народження до 14 років, а з 14 до 18 років вона неповнолітня. Немає цього в презентації, але скажу, що відповідно чинного законодавства вік сексуальної згоди у нас визначено чітко – це 16 років. Усі дії сексуального характеру до дитини до 16 років – однозначно злочин. І нема чого знімати різноманітні ток-шоу, від кого завагітніла, робити тести ДНК і так далі. Це є злочин. Крапка. З 16 років потрібно з'ясовувати, чи була це дійсна згода. Згода і просто згода і дійсна згода теж має різницю. Ну, але, повертаючись до нашої тематики, довго можу балакати. Сімейний кодекс, знову ж, забороняються фізичні покарання дитини батьками, стаття 150. Батьки повинні обирати форми та методи виховання, які не суперечать закону. Просто. 151. І оце краще один раз вдарити, так доходчиво дойде. Ні, це заборонено. Це є домашнє насильство. Однозначно. Взагалі національне законодавство два ось таких томи просто формується по захисту прав дитини. Але ключові нормативні документи, звісно ж, це Конституція, Сімейний кодекс, Кримінальний кодекс, Кодекс України про адміністративні правопорушення, Закон України про охорону дитинства, ну і ви бачите на слайді інші закони, постанови Кабінету міністрів України. Але, як на мене, Закон України про охорону дитинства – це ключовий документ після Конституції у сфері захисту прав дитини по національному законодавству. Так, у статті 10 закону визначено, що кожній дитині гарантується, наголошую на слові гарантується, право на свободу, особисту недоторканність та захист гідності. Тобто це означає, що держава гарантує це право кожній дитині. І за порушення цього права наступає однозначно відповідальність. У мене до вас знову ж питання. Які види насильства над дітьми існують? Адже, щоб розрізнити той чи інший вид насильства, нам важливо знати, який це вид насильства, тому що дасть можливість зрозуміти, як діяти, по якому алгоритму дій, в тій ситуації чи в іншій ситуації. Фізичне та психологічне. Сексуальне. Це ви називаєте форми. Форми насильства, а види насильства. Мабуть, у нас є дві... громадянські, політичні, економічні, соціальні, да, культурні, специфічні. Це ви про права говорите. Угу. А я питаю, види насильства. Дивіться, в нашій країні є види насильства, форми насильства і прояви цих форм. От сьогодні що ми розглядаємо? Яке насильство? Фізичне над дитиною. Домашнє насильство. Сім'ї, домашнє. Да. Сім'ї. Дякую. Домашнє. Тобто, є домашнє насильство як окремий вид насильства. Далі. В школі що відбувається? Від чого у вас око дергається? Булінг. Дякую. Цькування. І мобінг. Цькування. Мобінг. Боже, люблю ці матюки, хай Бог милує. Ото в наше життя іноземні слова увійшли. Це теж насильство ж. Прошу, пані Анна. Не почув. Секс. Це ж теж насильство.
Секстінг – теж насильство. І грумінг – теж насильство. І, ой, давайте не будемо матюкатись, по-українськи розмовляти. Цькування – це окремий вид насильства щодо дитини. Домашнє насильство – окремий вид насильства. Правда? Да. Експлуатація дитини, от ми говорили про примусову працю, наприклад, або інші форми торгівлі людьми, це теж окремий вид насильства. Далі. Підійшов незнайомець на вулиці і вдарив нашу дитину. Що це відбулося? Це просто насильство відбулося, розумієте? Незнайомою особою. Так ось, усі ці форми, усі ці, перепрошую, види насильства мають форми. Фізичне, психологічне, економічне, сексуальне. Проявляються ці форми в ляпасах, там, в образах, приниженнях і так далі. І так якось Анастасія написала ось в чат, усі ці види насильства, вони входять в поняття ЖПД. Жорстоке поводження з дитиною. Зрозуміло, так? Повертаємось до презентації. Нас поняття насильство та жорстоке поводження часто як синоніми застосовують. Проте це трошки мають вони відмінності. Які відмінності, я вже наперед сказав, що насильство входить в жорстоке поводження. Ось слайд такий демонструє. Ось це велике синє коло, це є жорстоке поводження, і воно включає в себе різні види насильства щодо дитини. У нас закон України про охорону дитинства 2001 року прийняття визначає, бачимо, не буду зачитувати, але жорстоке поводження з дитиною, бачимо, зокрема, домашнього насильства, як один із видів насильства над дитиною. У нас є 585 постанова. Хто не читав, хто не знає, дуже раджу її завантажити собі і перечитати. Чому? Тому що працівники закладів освіти і взагалі заклади освіти є суб'єктами механізму взаємодії відповідно цієї постанови. 585 від 1 червня 2020 року. Ви ж тільки зверніть увагу на дату, коли була прийнята ця постанова, затверджений цей порядок. Це єдиний день в році, коли діти святкують, що в них є свої права якісь, правда? Так ось в цій постанові 585 теж визначено, що таке жорстоке поводження з дитиною, зокрема домашнє насильство. І недаремно я сказав, що заклади освіти є суб'єктами взаємодії згідно цієї постанови. Усі, ви бачите? Поліція, ДСНС, охорона здоров'я, соцзахист. Усі ми є суб'єктами взаємодії по 585 постанові. В додатках до цієї постанови є акт рівня безпеки, які складають служби у справах дітей. Але ми про це поговоримо пізніше. Якщо дитина зазнає домашнього насильства, то вона дитина, не сім'я, бо це регулюється іншою постановою Кабміну. А саме дитина постраждала, вона вважається такою, що перебуває в складних життєвих обставинах. Якщо узагальнити, жорстоке поводження з дітьми виявляється на рівнях. Батьки-діти – це домашнє насильство. Знайомі, дорослі і діти – це професійне особисте спілкування. Діти між дітьми, між однолітками і діти та чужі незнайомі люди. Ну, не кажу вже, що будь-який прояв насильства негативно впливає на дитину. І в ситуації домашнього насильства ми ніколи не зможемо видалити з пам'яті дитини випадки вчинення домашнього насильства. Ота фраза «час лікує» не спрацьовує. Насправді час не лікує. І я навіть не питаю, хто з вас там зазнавав чи був свідком домашнього насильства в дитинстві. Ми усі постраждали в тій чи іншій мірі від домашнього насильства. Але ми не куперсаємося в минулому, ми робимо правильні висновки і продовжуємо жити і рухатись далі. Правда? Тому наше завдання – зробити безпечніше наше майбутнє, а безпечніше зроблять наші діти.
дитина вчиться тому, що бачить в себе вдома. Ви ж погоджуєтесь, певно, правда? Коли навіть той булінг, цькування те відбувається. Або та для чого школу брати? Дошкільний заклад, дитячий садочок. Після обіду йдеш, тепла погода, дітки в своїх резерваціях гуляють, я це так називаю, майданчики обмежено на кожну групу. Да? Ви просто постійте 5-10 хвилин і послухайте, як діти між собою спілкуються, як вони один одного називають, в які ігри, забавки вони там собі придумують, бавляться і так далі. Тобто все йде з родини, насправді. Ось. І, ну... В моїй практиці консультування постраждалих від домашнього насильства, ну, це жінки переважають, в мене 90% звернень від жінок іде. Прикро, що ми от закликаємо там робити в садочках, починати виховувати дітей, але про що вже говорити, якщо я вже не беру няні і вихователю, завідуюча може бути постраждалою. Мене суддя, жінка, була постраждалою від домашнього насильства. Тобто домашнє насильство – це таке явище, яке не розрізняє соціальний статус, вік, стать насправді. І особисто я називаю домашнє насильство – це щоденний тихий злочин. От ви можете запит подати до Національної поліції, чи був в календарному році хоча б один день, коли б до поліції в межах країни не надходило б жодного звернення по домашньому насильству. Немає. Немає такого дня. Щоденно надходять звернення. Тому це щоденний злочин. Чому тихий злочин, я додаю слово тихий? Тому що 95% домашнє насильство вчиняється без свідків. І це є одним із стримуючих факторів постраждалої людини не звертатися за допомогою. А взагалі практика свідчить, що постраждала жінка, наприклад, звертається за допомогою лише на 30-й випадок вчинення домашнього насильства. Уявляєте? Вона 30 разів переживала це насильство. Щодо дитини я взагалі мовчу. Повертаючись до статистики, 5690 звернень за минулий рік. Це сльози, це капля в океані просто-напросто. Ну, звісно, що дитина сама не прибіжить і не скаже до вас: Людмила Іванівна, я страждаю від домашнього насильства, поможіть. Навіть якщо так і скаже, поможіть. Ви скажете, прикольно, треба викликати тата і маму. І дитина каже, ні, я вас прошу, не треба, бо мені ще гірше буде. Ми ж повинні розуміти цю ситуацію, що і як робити. Рухаємось далі. Індикатори, дуже коротко, тому що, наприклад, зараз працює в фонді ООН галузі народонаселення Олена Кочеміровська, вона кандидат, може вже доктор навіть психологічних наук, вона ще в свій час зі своїм колегою у 2004 році розробили таблиці, індикатори прихованих форм вчинення насильства над дитиною. Як можна виявити постраждалу дитину? Є, наприклад, лише... Як я бачу, лише два методи. Метод спостереження і метод бесіди. Тобто ти візуально бачиш дитину, скануєш її зовнішній вигляд, поведінку, психологічний стан. Але для того, щоб, як кажуть, ідентифікувати, що відбулося, чи це домашнє насильство, чи це цькування було, чи це інше якесь жорстоке поводження, нам потрібно поспілкуватися з дитиною. Тут правильно застосовувати метод опитування дитини. Да? Методика є зелена кімната, це є методика, це не є зелена кімната, зелені стіни і так далі. Ось. Але це тема окремого тренінгу, як то кажуть, навчання. Так ось, наочні ознаки насильства щодо дитини. Через спостереження, через бесіду, і спостереження. Брак ваги, застарілий бруд, алкогольне сп'яніння дитини, замкнутість дитини, відмова розмовляти, спілкуватися, не йде на контакт, низька вага тіла взагалі, маса тіла. Да? Але, ось, наприклад, знову ж вийду до вас в студію, можливо, ви помітите дитину на бряк обличчя, да, такі червоні і так далі, і ну, ви зразу собі ідентифікуєте, ляпаси получила,
по обличчю дитина, все, домашнє насильство. А можливо, в дитини алергія пішла на арахіс. Ну, або на цукерочку, а її цукерочки не можна. Ви ж розумієте, або там морозиво там, з лактозою, чи ще яка біда. Зараз же дуже ми хворобливі, грубо кажучи. Імунітет у нас знизився після того корони, грубо кажучи, тих всіх вірусів, да? І стреси, і нерви. Тобто, одразу закликаю не робити однозначних висновків, що це домашнє насильство. Якщо ми не є спеціалістами в галузі психології, наприклад, саме дитячої, бо ж ми чудово розуміємо, правда, є психологи, які працюють з підлітками, є психологи, які працюють з дітьми дошкільного віку, молодшого шкільного віку. Ну, говорити підлітку в 17 років, а давай ми з тобою помалюємо. Він на вас подивиться, той Володимир Федорович, 17-річний, думає, тьотя якась цього арт-терапію застосовує, чуєш, до мене. Ну, тобто, різні методики, різні діагностики застосовуються для дітей різного віку, і ми це чудово розуміємо. Так, повертаючись до ознак, це були наочні, ще раз поверну цей слайд, наочні ознаки насильства, брак ваги, застарілий бруд, якесь там алкогольне, наркотичне сп'яніння, набрак обличчя, відмова розмовляти, заплакане обличчя, да? Поганий запах, пошкодження, знищення майна дитини. Ну, це може бути як цькування, знищили майно дитини в школі. Може бути, що домашнє насильство відбулося. Тобто дитина не відвідує школу, вона працює. Знаєте, як той анекдот кажуть, що як ми провели літо? На городі, отак ми провели літо. До різновидів психологічного насильства над дітьми, зокрема, служить поводження з дітьми як зі слугами, як зі своєю власністю. Будете мати своїх дітей, самі розбирайтеся, правда ми чуємо? Жорстокість щодо інших людей на очах дитини, да? Критика, різне приниження, порівняння дитини з іншими дітьми. Все це є проявом психологічної форми насильства над дитиною. Проте найбільш стресогенна та вражаюча психіку дитини – це слід назвати погрози кинути або розлюбити дитину. Вийду знову в студію. Згадайте самі себе. Давайте себе згадаємо. Як нас лякали? Прийде міліціонер, забере, ні? В дєтдом віддамо, в інтернат і так далі. Яка довіра до поліції буде, якщо ми лякаємо тими поліцейськими, що він тебе прийде, забере? Я так тішуся з тих забавок, вірите, на площах, що вже діти підбігають до патрульних, бібікають, сирену включають. Ну, заходи ж для дітей. Діти хоч не бояться вигляду того поліцейського і не ховаються по кущах від них. Оце вже плюс. Да, вже потрошки в суспільство рухається в правильному руслі, розумієте? Оце погрози розлюбити – це взагалі психотравмуюче. Я однозначно можу стверджувати, що з наших учасників є людина, якщо я запитаю, які види насильства, покарання до вас в дитинстві застосовували, і перше, що в голову прийде, це ігнорування батьками моїх потреб, моїх почуттів. Ну, людина це може просто сказати. Це коли мати з батьком зі мною тиждень не розмовляли, бо сказали, ах, ти сильно взросла, ну то поживи без батька-матері. От так класно, правда? Слухайте, 30 років пройшло, а це ще сидить в мозку, правда? Як психотравмуюча ситуація, як покарання найбільше. Не те, що там на гречку ставили, в куток, по дупі баба вербою била, не я б'ю, верба б'є, да? От є хоч отмазка, звісно, вчинення насильства. А саме ігнорування оце, розлюбити і так далі. У дитини є страх, що мама зникне. І в час війни повномасштабної це взагалі безглуздо говорити. Ну, ніхто не застрахований, грубо кажучи, повертаючись. Проте, ну ми ж українці не зламні, не знищенна нація, вже весь світ переконався. Ми всіх перемелимо, ліпше нас не трогати, а вже як затрогали, ну то вже майте, да? Ефект карми невідворотній від українця прилетить, то 100%.
Так ось, як реагують, наприклад, в різних країнах мами на фразу від дитини «Мам, я йду погуляю». «О ревуар» у Франції кажуть, «Адіос», «Бай-бай». Що в Україні мама каже? «Гуляти». Куди? З ким? Хто тебе підвезе? Де тебе хто зустріне? Да? Кожен день гуляти і гуляти. Це твоя хата чи готель? Скільки ти потратиш грошей? Да? Ніколи нема часу на батьків. Господи, це я вийду в студію. Це просто невиносимо, правда? Це просто капець. А уявіть тепер, а що уявляти? Ви це бачите щоденно, як педагоги. 7 днів в тиждень, 6 днів, перепрошую, 6 днів дитина зайнята. Школа, гуртки, дід віддав на дзюдо, батько віддав на карате, баба віддала на скрипку, мама віддала на малювання. Все, вундеркінд, 12 предметів з усіх 12, дитина в неділю лежить і ледь дихає. І тут заходить мама і каже, доця, останні теплі дні осені, ідемо активно відпочивати. Не дай Боже, дитина скаже мамі у відповідь, мама, можна я полежу в телефоні? Все. Оце будуть останні слова цієї дитини. Бо далі почнеться, як на цій картинці. Та ти в тому телефоні живеш, та тобі ні матері, ні батька не треба, та ти світа Божого за тим телефоном не бачиш. Ти ж сама купила той телефон, гаджет, ще коли дитині 3 рочки було. Бо легше всього дитині тиць і все. Тиша й спокій, Боже, дитини не чути. Дивиться смішарики свої. А про моторику рук забули, як пірамідки складати і кубіки прикладати, правда? Отаке наше сучасне життя. І ми ж кричимо, Боже, діти тупі ростуть, бо вони жодної книжки не прочитали. Мати рідна, що то буде з майбутнім? А я завжди тоді у відповідь цих дорослих, що так кажуть, запитую, слухайте, а ви після школи що-небудь міряли в своєму житті дециметрами? Ні? А косинус використовували? Тоже ні. А нафіга воно вам? Ми свої цінності намагаємося впіхнути в наших дітей, в нове покоління, в яких інші цінності. І дитина тупо дивиться на мене і каже, а нащо мені вчити табличку множення, якщо в мене калькулятор на телефоні є? А? Ось скажіть що-небудь у відповідь мені. Правда? Ну, по-своєму, вона права, звісно, що це розумові здібності і так далі, і так далі. І взагалі доведено, що людина в будь-якому віці, якщо вона навчається постійно, вона довше живе при здоровому глузді, правда? А здоровий глузд нам зараз, ой, як необхідний. Повертаючись до презентації, Боже, як же ж то все встигнути? Так, переходимо суто до законодавства в сфері запобігання протидії домашньому насильству. Взагалі законодавство в нашій країні у цій сфері почало формуватися з 2001 року, тобто 15 листопада 2001 року був прийнятий закон України, зверніть увагу на назву, про попередження насильства в сім'ї. Саме від цього закону в нас оце словосполучення постійно. Насильство в сім'ї, насильство в сім'ї. У нас нема насилля. Насилля і насильство, ні, так, вони як синоніми, але насилля – це як калька з російської. У нас є насильство. Слово, назва, насильство. Да? І якщо ми вживаємо правильну термінологію в своїх дописах, публікаціях, діловому спілкуванні, переписці там, наприклад. Ми вживаємо правильну термінологію чинну на сьогоднішній день, цим самим ми показуємо свій професійний фаховий рівень. А коли я читаю, що суб'єкт взаємодії, офіційна структура пише мені насильство в сім'ї, жертва насильства в сім'ї, ну, для мене це свідчить про низький професійний рівень даної спеціалістки або спеціаліста. На сьогоднішній день у нас є термін «домашнє насильство», не «насильство сім'ї». Чому «домашнє насильство»? Ну, тому що прийнятий новий закон, ви бачите, 7 грудня 2017 року. І, відповідно, тому що розширено новим законом перелік діянь, які визнаються суто домашнім насильством, а не іншим дотичним якимось правопорушенням. І розширено коло осіб, на яких поширюється дія закону. Ось тому ми вживаємо домашнє насильство. Ви бачите, що грудень 2017 року підряд, 6 дата, 6 грудня, 7 грудня, Верховна Рада України
кардинально оновила законодавство в даній сфері. 6 грудня були внесені зміни в кримінальне законодавство. Зверніть увагу, повністю ці зміни набрали чинності з 11 січня 2019 року, через рік з хвостиком. Хто пам'ятає, що відбулося в інформаційному просторі 11 січня 2019 року? Ви скажете, ну це риторичне запитання, чесно вам кажу. Ви зараз кажете, якийсь він того, я тиждень назад не пам'ятаю, що було. Тут же за потоком інформації і так далі. Я вам просто нагадаю, що відбулося в публічному, в інформаційному просторі. Розписки на секс, згода на секс, акт виконаних робіт подружнього обов'язку. А, згадали? Боже, що в Фейсбуці робилося? Акти подружнього обов'язку, буду свідком в першу шлюбну ніч, щоб все по згоді було. Да? Оці меми, фейки. Це був вибух інформаційний насправді. А чому саме? Тому що саме з 11 січня набрали чинності зміни в кримінальне законодавство. Ці зміни були максимально наближені на реалізацію положень Стамбульської конвенції, яка на той момент ще не була ратифікована. Зверніть увагу. В нашому кримінальному кодексі деякі статті змінили свою редакцію, ну, по-іншому почали читатися, як то кажуть, санкція, диспозиція, санкція. А деякі статті взагалі з'явилися в кримінальному кодексі. І саме з 11 січня 2019 року домашнє насильство в нас криміналізовано. Тобто це окремий злочин. Це окрема стаття, ви бачите, 126 з позначкою 1 або прим. 1, кажуть, кримінального кодексу, яка так і називається «домашнє насильство». Тобто умисне систематичне вчинення фізичного, психологічного або економічного насильства. Три форми. Ви скажете, де поділося сексуальне насильство, як четверта форма домашнього насильства? Сексуальне насильство, воно кваліфікується по інших статтях Кримінального кодексу. Зґвалтування або просто 153-я сексуальне насильство, де немає проникнення в тіло людини, але теж вважається і визнається злочином. Наступне. Взагалі, оцей законопроект, він підвищив відповідальність за будь-який злочин, якщо його вчинено щодо особи. Я завжди кажу, щодо осіб, на яких поширюється дія нашого законодавства. Що означає підвищує відповідальність за будь-який злочин? Для прикладу, щоб зрозуміли це твердження, наших людей, особливо людей поважного віку, є така фішка збирати кошти собі на похорон. Є така фішка? А що це підтверджує? Що ми, українці, капець, які емпатійні люди, і які от ми турбуємося, чи добре люди на поминальному обіді похарчуються, як я помру, чи будуть рюшечки в мене в труні. Да? Ми переживаємо, тобі не пофіг, що з тобою вже станеться, але ні, ми збираємо кошти, відкладаємо. Оцей костюм і ці туфлі тримайте мені на похорон. Є така фішка. Ну от на цьому прикладі давайте зорієнтую вас. Дідусь, 85 років, який 85 років не став жінкою, він залишився чоловіком, тобто особою чоловічої статі. Він якраз і потрапляє в нашу статистику постраждалих чоловіків. Так ось дідуся обікрав алкозалежний онук. Що онук вчинив? Онук вчинив крадіжку. Да? Крадіжка – це окремий злочин в Кримінальному кодексі. Так ось, онук отримує покарання у вигляді позбавлення волі на 3 роки. Якби дідуся обікрала незнайома особа, ну, представилась представником соціальної служби, наприклад, да, як ми читаємо, проникла в квартиру і обікрала, то ця незнайома особа отримала покарання 2 роки позбавлення волі. І так за будь-який злочин. Це є обтяжуюча обставина, це підвищує відповідальність, якщо обвинувачений і потерпілий перебуває або перебували між собою в близьких чи сімейних відносинах. Да? Зрозуміло? Все, киваємо головою, рухаємося далі. Якщо і не зрозуміло, то
Послухаю ще раз потім десь. Да? Найду того Вальчука і скажу йому прямо в очі, розкажи мені ще більш детально. Добре, я вас почув, зрозумів, рухаємось далі. Закриття кримінального провадження щодо злочину, пов'язаним з домашнім насильством, не допускається, навіть якщо постраждала особа помирилася. Ну, а що ж? Ну, він вже не п'є, а дурний, як п'яний, а як тверезий, він хороший. І взагалі після перемоги не зможе, як буде мати судимість, виїхати на заробітки. І дитині автобіографію я спорчу. Пане слідчий, можна його не судити. Да? Ну, я погорячкувала тоді, викликала поліцію, слідчо-оперативна група і так далі, і так далі. А слідчий каже, ні, не можна закрити кримінальне провадження. Бо ви як потерпіла, і він як обвинувачений, перебуваєте у шлюбі між собою, є законним чоловіком і дружиною, або колишній чоловік, дружина. Але на вас теж поширюється дія закону. Розумієте? І звільнення від відповідальності теж не повинно допускатися. Але це все теорія. Просто хочу нагадати, що на превеликий жаль, воєнний, не військовий, у нас в країні введено воєнний стан, він в нас триває, і вчинення будь-якого злочину в умовах воєнного стану, під час воєнного стану, це є обтяжуючою обставиною. Щодо самого закону про запобігання протидію домашньому насильству, то цей закон, от я вам чесно хочу сказати, він входить в п'ятірку найкращих законів європейських країн в сфері протидії запобігання домашньому насильству. П'ятірку найкращих законів. А виконання, ну ви зрозуміли, да? В п'ятірку найгірше. Чому? Причин безліч, насправді. Одні з головних причин, чому так виходить, це просто незнання. Це небажання представників суб'єктів взаємодії виконувати. Ви ж певно погоджуєтеся, що в нашій країні найдієвіший метод, механізм стимулювання до виконання службових обов'язків – це чарівний пендель. Ну, поки не копнуть, що я буду щось робити, поки щось там не скажуть, контроль не поставлять, там, не запитають, листа не направлять, на що воно мені, ініціатива там проявлять і так далі. Тому, відповідно, так і живемо. Це не бажання виконувати норми того закону. Далі, наступна одна з головних причин – це неналежна або взагалі відсутність міжвідомчої взаємодії і комунікації. Ну, тобто, права рука не знає можливостей лівої руки. Погоджуєтесь, да? Нам, ми викликали поліцію, вони нам так сказали, ми їм повірили. Ага, ну так в житті буває. А якщо поліція нам починає говорити, ми кажемо, хвилиночку, а оцінку ризиків хто буде складати? А терміновий заборонний припуск хто буде виписувати? І поліцейські такі, а люди милі. Або ми, окей, ми не є педагогами, ми є небайдужими людьми, правда? Ми ж чуємо, самі кажемо, формуємо нульову толерантність до насильства в нашій громаді. Окей, ми чуємо. По сусідству, наші сусіди, там вчиняється домашнє насильство. Звідки ми це з'ясували? Та тому, що крики, грюкіт, нецензурна лайка, діти плачуть, жінка кричить, люди рятуйте, вбивають. Ну, є ж ознаки, правда, домашньому? Ми не байдужі, викликаємо поліцію. Через 30 хвилин поліцейські до нас в квартиру стукають, ми відчиняємо, а поліція каже, це ви викликали до своїх сусідів? Ми кажемо, так, ми викликали. А ми приїхали на виклик, а жінка сама відкрила двері і сказала, що в них все добре, все нормально. Тому ми прийшли до вас, як до заявниці, скласти на вас протокол за неправдивий виклик. Зрозуміли? 183 стаття Кодексу України про адміністративне. І вся наша оця активізм і небайдужість згасає. Для чого воно мені треба було? Бо ж поліція не даремно їхала, їм показник треба, або протокол за домашнє насильство, або протокол за неправдивий виклик. Я не кажу зараз, я узагальнюю, я говорю з тих випадків, що я постійно стикаюся. Поліція залишається одним з головних суб'єктів. І поліція там не як
фільмі «Суддя Дред», там ще роботів не працює, розумієте? Будь-які сфери життя, професійні сфери, грає велику роль, що людський фактор. Ось я до чого. Але ми повинні заперечити на оце прагнення поліцейських скласти на нас протокол за неправдивий виклик. Ми їм повідомляємо, що, шановні, ви можете складати свій протокол без питань. Я маю 10 днів на оскарження. Розумієте? І я буду оскаржувати, що це неправомірно ви на мене склали, тому що я, викликаючи вас на випадок домашнього насильства, виконала свій громадянський обов'язок згідно чинного законодавства. Ви скажете, а як підтвердити? Ну, то дивіться презентацію. Зараз я так анонсую наступну слайді. Класно, правда? Розкажу. Щодо самого закону. Домашнє насильство. Не зупиняюсь. Не насильство в сім'ї, а домашнє насильство. Включає в себе 4 форми. Фізичне. Не знаємо, що писати, як описати, в чому проявляється фізичне насильство. Відкриваємо закон, читаємо. Ляпаси, стусани, штовхання, щипання. Не лише заподіяння тілесних ушкоджень. Бачите? Це є фізичне насильство. Психологічне насильство. Словесні образи. Приниження, переслідування, залякування, обмеження волевиявлення особи. Поставити дитину в куток – це прояв психологічної форми. Дитина не хоче в кутку стояти. Вона ж не прибігла і кричить: «Мам, в мене таке натхнення, треба намалювати русалку, срочно постав мене в куток». Обої ж там обмальовані вже, да? Обцарапані. Ні, звичайно. Ми ж беремо ускорителя, даємо дитині по 5-му елементу. Кажемо: весь батька, бешкетник малий, ставай в куток, подумай над поведінкою. Тобто ми застосували і фізичне насильство, і психологічне. Ми обмежили волевиявлення дитини і дали ляпас. Ось цей приклад показує, що домашнє насильство не може проявлятися лише в якійсь одній формі. Мінімум 2 форми, вони взаємопов'язані. Психологічне, фізичне, психологічне, економічне, сексуальне і так далі. Тобто їх є 4 форми домашнього насильства. Повертаємось до закону. Сексуальне насильство – це однозначно злочин. У нас немає адміністративної відповідальності за діяння сексуального характеру, за сексуальне насильство. Це однозначно злочин, кваліфікується по своїй вже, в чому проявляється, по тій чи іншій статті Кримінального кодексу. І 4-та форма – економічне насильство. Зважайте, що економічне насильство – це не лише щось пов'язане з коштами. Воно то так, але окрім коштів, ви бачите, це умисне позбавлення житла, їжі, одягу, документів або можливості користуватися ними, перешкоджання в отриманні необхідних послуг з лікування, заборону працювати або навпаки, примус до праці, заборону навчатися, нащо тобі та школа. Це є прояв економічної форми домашнього насильства. Запобігання та протидія. Ми кожного дня, інформуючи про дану проблему, ми робимо заходи по запобіганню домашньому насильству. Тому що якщо узагальнити визначення, що таке запобігання, що таке протидія, то ми побачимо, що запобігання – це система заходів, спрямовані на підвищення рівня обізнаності суспільства щодо ситуації домашнього насильства, взагалі поняття домашнього насильства. А протидія домашньому насильству – це система заходів, які спрямовані на припинення домашнього насильства, надання допомоги постраждалій, притягнення кривдника до відповідальності, розслідування цих випадків і так далі. Тобто більш обширно це є протидія. Ну і звісно, як ми надамо допомогу захист постраждалій особі, не знайомивши її з її правами? А це вже йде інформування. Тобто, загалом можна вважати, що протидія домашньому насильству включає в себе певні елементи по запобіганню домашньому насильству. Дуже цікаво законодавець визначив дитину, яка постраждала від домашнього насильства.
Дане законодавче визначення, хто така постраждала дитина, передбачає дві ситуації, коли дитина визнається постраждалою. Перша ситуація нам зрозуміла. Дитина безпосередньо зазнає домашнього насильства в будь-якій формі. Друга ситуація. Дитина стала свідком, очевидцем такого насильства. Часу обмаль не буду вже втрачати, забирати вас питаннями своїми. Одразу скажу, що в цьому є проблема. Дивіться, ситуація, коли 10-річний син, хлопчик в онлайн-навчанні в дистанційному, в наушниках, по зуму, вчительці вірш закритими очима розказує. Да? Урок закінчився, він зум відключає, наушники знімає, повертає голову. Опа, поліцейський, добрий день. Поліцейський, добрий день. А що ти не чув, не бачив, як тато на кухні маму кривдив? Ні, не чув, не бачив. Як ви вважаєте, така дитина буде трактуватися, як постраждала? Не бачила, не чула? Питання риторичне. Так ось, присутність дитини вже це постраждала дитина. Означає, що вона постраждала. Навіть якщо вона в іншій кімнаті. Ну, уявіть, якщо вночі, повернувшись в стані алкогольного сп'яніння, чоловік побив в прихожій жінку. В цій сім'ї є однорічна дитина, немовля, яке спало в цей момент в спальні, в своєму ліжечку. Воно не чуло, не бачило. Але воно теж, це дитя, є постраждалою від домашнього насильства. Дуже важливо, це первинна ідентифікація постраждалих дітей. Тому що далі вмикається система захисту цих постраждалих дітей саме. Тому в такому випадку поліцейський, якщо дитина була присутня в квартирі, в будинку, повинен в протоколі, який складає на кривдника, правопорушника, зазначити, що вчинив домашнє насильство в присутності дитини. Де це слово? Чого я доколупався до цього слова присутність? Зверніть увагу, стаття 22 закону «Права постраждалої дитини». Останній пункт. Під час розгляду судовим органом опіки і піклування, далі йде перелік спорів, обов'язково беруться до уваги факти вчинення домашнього насильства стосовно дитини, перша ситуація, коли вона безпосередньо зазнає в тій чи іншій формі, або за її присутності. І дуже подобається мені ця, наприклад, постанова Верховного суду України, да, Верховний суд, який наголосив, що важливо суддям, розглядаючи певні справи, ну, де є жінка, яка зазначає, що вона постраждала від домашнього насильства, запитувати, з'ясовувати, чи були діти присутнім. Якщо вони були, вони є постраждалими. Навіть якщо до цього моменту ні поліцейськими, ні іншими структурами не були ідентифіковані. Знову ж, стаття 4 закону. В разі, якщо постраждалою особою є дитина, будь-які дії, що вчиняються щодо неї, щодо дитини, повинні базуватися в першу чергу на міжнародному законодавстві, Конвенції ООН про права дитини, Ланцаротська конвенція, Європейська конвенція здійснення прав дитини та іншими документами. Стаття 6 визначає вичерпний перелік суб'єктів взаємодії. Стаття 3 – коло осіб, на яких поширюється дія законодавства. Можете собі загуглити, не зупиняюся, бо часу нема. Стаття 6 – перелік суб'єктів взаємодії. Вичерпний, наведений перелік. Але я хочу зупинитися на нашій профільній статті, як то кажуть, закону. Стаття 11. Повноваження органів управління освітою. Тобто 11 стаття складається з двох частин. Перша частина – це повноваження органів управління освітою. Нема часу, не зупиняюся. Частина друга – навчальні заклади вже безпосередньо та установи системи освіти. Проводять з учасниками навчально-виховного процесу виховну роботу,
А щоб її проводити, ту роботу, то треба розумітися, правда, самим пройти якесь спеціалізоване навчання. Наступний момент. Повідомляють не пізніше однієї доби Службу справ дітей та поліцію у разі виявлення таких фактів домашнього насильства. Проводять інформаційно-просвітницькі заходи, організовують роботу практичного психолога, ну це вже більше питання до керівника, керівництва навчального закладу, взаємодіють з іншими суб'єктами, звітують. Стаття 19, частина 3. Повертаємося до тієї небайдужої сусідки, до якої прийшли поліцейські, складати за неправдивий виклик. А вона каже, я виконала свій громадянський обов'язок. Вони кажуть, чого, що, жіночко, який обов'язок, про що ви говорите? Вона каже, згідно частини 3 статті 19 закону України про запобігання протидії домашньому насильству, громадяни України, яким стало відомо про вчинення домашнього насильства, зокрема, якщо це діти постраждали, зобов'язані, чарівне слово, зобов'язані, невідкладно повідомити про цей факт. Кого ми тут бачимо? О, органи Нацполіції. Вийду з тут. Розуміли? Тому, коли ми робимо заклики, формуємо нульову толерантність до насильства, то давайте ще й механізм захисту для таких небайдужих людей, яких ми інфікуємо своїм скаженим активізмом. Да? А механізм захисту – це, власне, вони скажуть, а чого ми повинні толерувати? Да? Та не толерувати, а взагалі ноль толерантності до насильства. Не, ми повинні не проходити повз, як то кажуть, не моя хата з краю. Тому що це є обов'язок наш, як громадянина України, громадянки України. Частина 3, ще раз, статті 19 закон, дає нам, не то, що дає нам законні підстави, а зобов'язує нас повідомляти про такі випадки. Ви лише вдумайтеся, да, вчитайтесь в трактування. Не громадяни України, які стали свідками, очевидцями випадків дома, а яким стало відомо. Тобто я можу і не чути. Да? Я почула безпосередньо від постраждалої. І якщо це постраждала повнолітня, я повинна отримати згоду від неї і лише тоді їй допомогти. Ну, яким чином? Повідомити інших суб'єктів взаємодії про дану постраждалу. Але нам такої згоди не потрібно щодо дітей. Забігаю знов наперед. І оце не лізьте в нашу сім'ю, ми самі розберемося. Да? Моя дитина, що хочу, те роблю. Альо, діти – це не речі, правда? Діти – це не власність. Все, в нас торгівля людьми теж кримінально заборонено. Є кримінальна відповідальність. Нам не потрібна будь-яка згода мами, тата, баби, діда, законних представників для того, щоб втрутитись в ситуацію вчинення насильства над дитиною. Тобто, щоб захистити дитину. Ми однозначно діємо. Далі, не буду зупинятися, але знову ж повернусь до того факту, що я наголошував, що закон входить в п'ятірку найкращих законів. Навіть серед законів України цей закон найкращий. Чому? Тому що в нашому законі про запобігання та протидію домашньому насильству права постраждалих виокремлені в дві статті. Стаття 21. Права постраждалих осіб дорослих, повнолітніх. І стаття 22. Права постраждалої дитини. Дві окремих статті. Зверніть увагу на перший пункт. Постраждала дитина має всі права постраждалої особи, тобто дорослої особи. Але ще додатково підкріплюються її права. Спеціальні заходи щодо протидії домашньому насильству, тобто які механізми захисту постраждалої особи і які механізми стримування кривдника. У нас кривдник, не кривдниця, нема фемінітивів в законі. Кривдник – це особа, яка вчиняє домашнє насильство в будь-якій формі. Я не буду, бо це взагалі окрема повинна бути зустріч по цих спеціальних заходах, лише хочу вам наголосити, що ви з ними можете ознайомитися
статті 24, і пішли вони там далі по порядку. Да? 24 стаття, спеціальні заходи, їх є 4. Терміновий заборонний припис виносить лише поліція. Поліцейські виносять на термін до 10 діб. Може бути на 1 добу, на 3 доби, на 10 діб. Терміновий заборонний припис. Не захисний, заборонний. Терміновий заборонний припис, він має в себе, включає в себе 3 обмеження для кривдника. Заборона контактувати в будь-який спосіб з потерпілою особою. Заборона перебувати в місці проживання з потерпілою. І заборона наближатися, входити в це місце перебування. Тобто кривдника можуть виселити. Поліцейські, їм законом передбачено, надано права застосовувати заходи примусу для виселення житлового приміщення кривдника. Обмежувальний припис – аналогічна дія, тільки обмежувальний припис вже діє, виносить суд на термін від місяця до 6 місяців, з правом продовження ще на 6 місяців, і там вже більше обмежень покладається на кривдника. Там вже 6 обмежень. Да? Там, в тому числі в обмежувальний припис входить за обмеження, заборона спілкування з постраждалою дитиною. Ось чому я казав, що нам дитину ще на початку треба якось ідентифікувати, щоб потім просити до суду заборонити контактувати кривдника зі мною як з постраждалою, не наближатися на 300 метрів до мене, і так само до наших дітей, бо дитина теж є постраждалою. Поліція також бере кривдників, правопорушників на профілактичний облік, проводить з ними роботу. І направлення кривдника на програму для кривдників, їх ще називають ці програми, корекційні програми, направляє суд. Або кривдник сам може прийти і сказати, навчіть мене, як вирішувати конфлікт ненасильницьким методом. Да? Рухаємось далі. То наші колеги-партнери. І що ми маємо робити як освітяни? Ну, по-перше, дуже чудова є постанова 658 від 22 серпня 2018 року, яка затверджує порядок взаємодії суб'єктів. Коротко пробіжусь. Структура, національний рівень, регіональний, місцевий рівень. Да? Звертаю увагу знову, що дієва допомога і захист постраждалих осіб забезпечується. Допомога надається за місцем звернення. Звертаю вашу увагу, не за місцем реєстрації, не за місцем фактичного проживання, а за місцем звернення. І ця допомога надається постраждалим незалежно, чи зверталась вона до поліції, чи ні. А чого ви до нас звернулись? То йдіть спочатку в поліцію. Ні. Далі. В органах місцевого самоврядування, в територіальних громадах, значить, визначають структурні підрозділи, працівники відповідальних призначають. Ті відповідальні працівники, працівниці ведуть 2 журнали. Журнал реєстрації заяв і журнал реєстрації повідомлень. Ось сюди ця відповідальна уповноважена особа вписує від вас, від закладу освіти, повідомлення з приводу вчинення домашнього насильства щодо дитини. Звертаю увагу, пункт 24. Староста, сільський, селищний голова є персонально відповідальним. У нас Кримінальний кодекс України, я вийду навіть в студію, багатий. Є така стаття 367 Кримінального кодексу. Недбальство, службова недбалість. Ну, бездіяльність, да? Ну, чистої води, без... а я не знав, що я просто. А є ще в нас 382 невиконання судового рішення. Ну, тобто, коли мене запитують, Вальчук, а що тобі заважає жити щасливо в цьому житті? Я завжди відповідаю, русня і Кримінальний кодекс, от чесно вам кажу. Ну, от, да, нема як душі розвернутися. У нас не буває такого, щоб те, що ми бажаємо на день народження, щоб в тебе все було і тобі за це нічого не було. Ну, це ж тільки побажання. Ось. Ми живемо в суспільстві і не повинні обмежувати інших чи порушувати навіть права. Тому персональну відповідальність ніхто не скасовував. Створюються координаційні ради, повертаємось до 658 постанови. Зверніть, будь ласка, увагу. Дуже важливий пункт. Те, про що в законі вказано. Ці постанови постійно кругом дублюються для кожного суб'єкту взаємодії.
взаємне інформування про факти насильства проводиться не пізніше однієї доби за допомогою телефонного зв'язку, електронної пошти з подальшим письмовим підтвердженням. А далі пишіть собі того листа, відправляйте Укрпоштою, Голубіною поштою. Одна доба – подзвонити, написати електронного листа. Далі те, про що я казав, що згода на повідомлення інших суб'єктів щодо потреб постраждалої особи, або взагалі, що ви ось стикнулися і постраждала особа, потребує певних видів допомоги. Якщо це доросла, ми повинні взяти в неї, в дорослої людини постраждалої, добровільну поінформовану згоду. Якщо це дитина чи недієздатна особа, така згода не вимагається. Бачите, 32 пункт 658 постанови. Що робить керівник закладу середньої освіти, загальної середньої освіти? Ви почитаєте постанову, там є поліція, 36 пункт, ось 39 пункт освіти. В разі виявлення фактів, знову ж, протягом доби за допомогою телефонного зв'язку інформує. Далі. У нас в кожному закладі освіти, чи це дитячий садочок, чи це школа, ліцей, гімназія, коледж, я не знаю, вищий навчальний заклад, повинен спочатку бути відповідальна особа, уповноважена. Директор визначає, там може бути завуч, може бути інший спеціаліст чи спеціалістка, яка відповідає. І повинен бути ось цей журнал реєстрації фактів виявлення або звернення про вчинення домашнього насильства. Додаток 3 до цього порядку взаємодії суб'єктів. Бачите, заклад освіти. Ось так він завантажується, роздруковується і заводиться, фіксується. Схемка невеличка схема. Якщо ми виявили постраждалу дитину від домашнього насильства, ми як заклад освіти одночасно, це я вам з практики розказую просто, паралельно, не надіючись, що ті подзвонять до тих чи повідомлять ту службу. Ні, ми паралельно інформуємо Національну поліцію, Службу у справах дітей. Ну, служба, ми розуміємо, у нас сама назва. Служба у справах дітей – єдиний орган, який виступає в інтересах, діє в інтересах дитини, да, захищає права дитини, законні інтереси. І відповідальну особу. Оту Людмилу Петрівну, святу жінку, яка на неї звалили всі ті обов'язки. При потребі, ми ще й четвертого суб'єкта інформуємо, медичний заклад, викликаємо швидку медичну допомогу. Ось так. Паралельно. Поліція, служба справ дітей не обговорюється. Впродовж доби відповідальну особу. Але якщо ми вже повідомляємо в ці структури, то що нам заважає одночасно вже, щоб вже не відкладати, не затягувати час, повідомити відповідальну особу органу місцевого самоврядування, яка визначена. Далі. Важливий момент повноваження центрів з надання безоплатної вторинної правничої допомоги. Я пропущу. Пані Наталя, якщо в нас буде ще час, трошки розкаже. Але, будь ласка, запам'ятайте, що наші люди, взагалі, всі особи, які постраждали від домашнього насильства або насильства за ознакою статі, мають право на безоплатну вторинну правничу допомогу. Що означає вторинна? Це не лише консультації, це складання заяв, скарг, запитів. Позовних заяв безкоштовно. Безкоштовно. Не треба платити 1000 гривень за те, що тобі просто складуть заяву на розірвання шлюбу або на аліменти. А потім ще й судовий збір платити за розірвання шлюбу. Да? То вже виходить не 1000 гривень, а 2000 гривень. Безкоштовно складаються у ці всі процесуальні документи і за потреби навіть здійснюється безкоштовне представництво інтересів адвокатом. Як отримати, як підтвердити своє право на вторинну правничу допомогу безоплатно? Надавши в центрі або в бюро правничої допомоги будь-який один документ з цього переліку. Я стрілочкою помітив направлення, яке видають мобільні бригади, кризові кімнати, уповноважена особа може видавати, бачите, да?
Так ось, ось наказ Мінсоцполітики, який затверджує форму направлень. Якщо людина приходить в центр безоплатної вторинної правничої допомоги з таким бланком, їй не треба підтверджувати свої доходи, там, малозабезпечена, немалозабезпечена. Все, ось направлення. Достатньо цього. Ти можеш приїхати на крутій позашляховику, на кросовері. Але ти хочеш, щоб тобі склали позовні заяви на розірвання шлюбу, на аліменти і на визначення місця проживання дитини. Щодо нас, освітян, хто знає, той знає, хто не знає, той дізнається. Є ваш профільний наказ Міністерства освіти і науки 1047 або 1047 від 2 жовтня 2018 року. Цей наказ Міністерства освіти і науки України затверджує методичні рекомендації щодо виявлення, реагування на випадки домашнього насильства і взаємодії педагогічних працівників з іншими органами та службами. Ці рекомендації, цей наказ з'явився на виконання закону України і, власне, 658 постанови, яку ми розглядали. Рекомендую загуглити, завантажити, він є в відкритому доступі, цей наказ, і ознайомитися з положеннями цього наказу, цих рекомендацій. Проте, що робити в умовах дистанційного навчання? Як виявити? Ну, перші ознаки, звісно ж, ознаки дистанційне, онлайн, це лише ми бачимо, да, методом спостереження і знову ж методом бесіди. Тобто, якщо під час проведення онлайн-занять педагог бачить або чує, що батьки або інші родичі, інші члени сім'ї, дядько, сестра старша, брат старший, дід, баба, застосовують до дитини штовхання, ляпаси, тобто фізичне, да, прояви фізичного насильства, крики, перешмикання, да, залякування, це вже психологічна форма домашнього насильства, перешкоджають спілкуванню з однолітками, перешкоджають навчанню, навмисно псують речі, якісь іграшки. Або сама безпосередньо дитина для вчителя, вчительки скаржиться на ці всі прояви. Або не виходить, або ну, от вона була раніше там заводіла в класі, а це все назамкнуто, вона мовчить, з неї слова не витягнеш. Це вже зміна поведінки, вона повинна насторожити нас. Да? Заплакати, замкнута, бачите, має тілесні ушкодження, не вмикає камеру, мікрофон, має поганий вигляд, демонструє і так далі. Це все є поведінкові прояви та видимі ознаки, які сигналізують, що дитина може страждає від домашнього насильства. Але я тут знову ж вийду в студію вже на завершення. Не факт, що все-таки це домашнє насильство. От тоді, коли ми види насильства, там прозвучало секстинг, а я сказав грумінг. Онлайн-грумінг – це довірлива, да, це побудова довірливих відносин дорослої особи з дитиною у мережі інтернет. Це називається онлайн-грумінг. Спочатку все добре, знайомляться, дитина не знає, скільки, хто це і так далі. Аватарка тільки, нікнейм і так далі. Проте з часом обмінюються різними фотками, відео, відосиками, як вони називають діти. І потім ця старша доросла людина починає шантажувати дитину. Вимагає більш відвертих, оголені фото. Або, можливо, взагалі зустрічі в реалі. Оце є жахливо. Оце є онлайн-грумінг. Так ось, дитина по цих всіх проявах під час дистанційного навчання може страждати від цього виду насильства, яке вчиняється незнайомою особою. До чого я цей приклад навів? Ми не повинні стверджувати, що це однозначно домашнє насильство. Але алгоритм дій наш однаковий – повідомити поліцію і службу у справах дітей. Це як «Отче наш» називається. Так, повертаюся до презентації. Що ж нам робити?
будь-який педагог, який ось виявив ці ознаки, значить, передає інформацію для подальшого реагування керівнику закладу та уповноваженій особі. Ми можемо казати, що ми громадянки, ми пішли самостійно, але ви були в даний момент не просто громадянка України, а були як педагог. Ви виконували свої функціональні обов'язки як працівник закладу освіти. Тому трошки субординацію, як то кажуть, соблюдаємо. Однозначно про такий випадок повідомляємо ту особу, яка веде той журнал звернень, повідомлень, і директора свого, керівника закладу освіти. Зберігаємо дзен внутрішній, тобто спокій, оцінюємо стан дитини. Якщо потрібно, бачимо по стану дитини, що там падає, вже втрачає свідомість, обморок або істерика і так далі. Викликаємо 103, не зважаємо нічого, ну і заспокоюємо дитину. Не залишаємо дитину в цей момент наодинці. Краще всіх відпустити, як то кажуть, дистанційно, залишитись дитиною наодинці. Вийти через інші мережі. Напряму зателефонувати, якщо маємо номер телефону, так? Переконатися, що дитина в безпеці. Да? Якщо поряд з дитиною є саме той кривдник, там, то намагатися, щоб вона знайшла безпечне місце. В шафу, в ванну заховалась. І викликаємо 102 поліцію. Василь Сухомлинський казав, що дитина – дзеркало родини. Як у краплі води відбивається сонце, так у дітях відбувається моральна чистота матері і батька. Хочемо, щоб наші діти змінилися, змінюємося самостійно самі. А діти вже підтягнуться, як то кажуть. Да? Модель поведінки, вона формує майбутнє. Корисні посилання. На сам кінець. 1547 урядова цілодобова гаряча лінія. Але, наприклад, люди з порушенням слуху не можуть зателефонувати. Ну, вони фізично цього не здатні зробити. Люди деякі сприймають візуально краще інформації. Тому є сайт 1547, де теж можна зареєструвати звернення на такі гарячі лінії. Гарячі лінії Ластрада України, жіночий правозахисний міжнародний центр, 116-123, безкоштовно з мобільного будь-якого оператора. Дитяча національна гаряча лінія 116-111, 15-39, знову ж урядова гаряча лінія для консультування людей з інвалідністю. Для чоловіків цілодобова гаряча лінія 2-3-4-5. Ну тут вже не забудеш цей номер, просто 2-3-4-5. Серед ночі важко, ти чоловік, вийшов і набери. Підтримку отримай. Це не є страшно і не є якимось там зазорним. Цілодобова гаряча лінія, безоплатна правнича допомога. З мобільного безкоштовно 0800-213-103. Дізнатися номери, наприклад, мобільних бригад в вашій громаді, ви можете, зайшовши на сайт Національної соціальної сервісної служби України, там, де вкладка «Діяльність», натискаєте, шукаєте запобігання протидії домашньому насильству, натискаєте спеціалізовані служби підтримки, шукаєте свій регіон, свою область, Волинська область, Луцький район, і я дивлюся, що в Луцьку, які мобільні бригади, кризові кімната, денний центр працюють і контактні телефони цих служб, цих сервісів. У мене все. На 3 хвилини забрав часу, 1,5 години. Але я думаю, нам організатори дадуть ще декілька хвилин на питання-відповіді. Дякую. Дякую вам, пане Вікторе. Хочу зазначити до всіх учасників і прямого ефіру, і Зуму. В середньому 2400 людей переглядало прямий ефір, пане Вікторе. Це означає, що тема надзвичайно актуальна. Вона підтримана наразі, скажімо, сферою освіти. І ми хочемо, скажімо, констатувати, що сертифікат – це не обов'язково.
обов'язкові ті знання, і, скажімо, які сьогодні ми намагалися вам донести, і що дуже вправно робив Віктор. Хочу сказати, Вікторе, такий коментар, що, незважаючи на назву теми, сьогодні в Зумі було дуже тепло, ну, взагалі ефір був теплий, завдяки вашому викладу інформації доступному, завдяки тому, що от такому підходу, я сподіваюся, дуже багато людей, знаєте, занурилося в тему, побачили її проблеми і побачили, дуже сподіваюся, своє місце в цій проблемі. Адже стакан наполовину, для одних наполовину порожній, для інших наполовину повний. Ми не все можемо змінити, ми не всіх можемо навчити, але якщо кожен на своєму місці буде щось робити, якщо кожен вчитель буде знати хоча б те, що у пункті 28 постанови 585, про яку неодноразово згадували, зазначається про те, що інформування, навчання на цю тему обов'язкові для працівників не закладів освіти, а для працівників всіх закладів, які працюють з дітьми. Ми працюємо в таких закладах, ми зобов'язані володіти цією інформацією. І сьогодні була така спроба донести вам цю інформацію завдяки Віктору дуже доступно. Я зі свого боку, ми теж обов'язково зробимо розсилку. Ви всі отримаєте матеріали. І так само хочу наголосити на тому, що чесно, дуже багато помилок в назвах електронних пошт. Від цього залежить, чи отримали ви там посилання і запрошення, чи ні. Там точечка не на тому місці, пропущена, зайвий пробіл, все, повертається лист назад. Тому будьте з цим обережні, акуратні. І якщо ви в чомусь не впевнені, краще, скажімо, зайвий раз, якщо ви не отримували запрошення, зайвий раз просто заповнити форму. Так само я би вас попросила всіх підтримати нас, зробити репост, поширити цю інформацію у ваших громадах, у ваших закладах освіти, у ваших чатах. Можна взяти посилання на ефір і поділитися з батьками. Обов'язково буде презентація, і ви можете взяти цю інформацію в роботу. І спільними зусиллями, ви знаєте, ми можемо змінити світ на краще. Кажуть, що це дуже складно. Можемо. Для конкретної дитини, можливо, якій вчасно надійде допомога, ми можемо щось змінити. І тут вклад кожного з вас. І ми дуже сподіваємося, що сьогоднішня зустріч дасть і вам такий інструментарій, знання, мотивацію для того, щоб змінити. Від себе додам, я 8 років працювала в системі безоплатної правничої допомоги, і хочу сказати, що у мене був різний досвід. У мене інформація є про те, як дівчинку постраждалу від домашнього насильства врятувала соціальний педагог. Тим, що повідомила всіх вчасно. І є навпаки інформація, де дівчинка зверталася до вчителів, а на неї не реагували. Тобто, знаєте, у нас є позиція, ми всі людяні, ми всі маємо знати не просто там наше бажання, ми хочемо чи не хочемо десь когось про щось говорити, входити в цю тему. Ми зобов'язані реагувати, інформувати, тому що представники держави, фактично, це ми з вами. Пане Вікторе, можливо, спробуємо хто ще, ну, запитання, як батьків змусити дотримуватись прав дітей і так далі, були такі запитання, як їх притягувати до відповідальності. Ще один нюанс. Внесено зміни до закону про безоплатну правничу допомогу, і діти відтепер з 14 років можуть самі звертатись за призначенням адвоката за рахунок держави. І у нас були випадки, коли дівчинка зверталася і фактично позбавили вже матір батьківських прав. І маємо про це знати і доносити. І це теж інструмент, знаєте, розмови з батьками. Це теж може на них вплинути, щоб вони знали, що таке тепер працює. Хай тримають себе в руках, і для попередження цю інформацію можна використовувати. Пане Вікторе? Ну, я коли чую таке питання, як повпливати чи змінити батьків, так, то якщо безпосередньо казати «но-но-но», це ж по-дитячому, так, то воно все одно навпаки зробить. Що доросле, що мале, як то кажуть. Тому є окремо просто, я провожу заходи, вплив насильства на розвиток дитини. Тому що хто б там не був кривдником, але він пишається своєю дитиною, правда? Той чоловік, який вчиняє насильство по відношенню до жінки,
Він на приїзд поліцейських в візиті служб показує: дивіться, моя дитина грамоту в школу заробила і так далі. Тобто через дітей, знову ж, через їхню поведінку, через, ну, різноманітні методи і техніки застосовуються. На батьківських зборах можна просто переглянути якийсь відеоролик, зробити інтерактивну дискусію, хтось помовчить, хтось скаже свою думку, позицію, але воно, наше основне завдання, як казав пан Сухомлинський, посіяти зернятко, да? Да? Знання – це зернятко. Я вже боюсь, що проросте в тому ґрунті, грубо кажучи. А на кінець, дійсно, всім вам, хто слухав, був, дякую за те, що приділили час. Ось, тому що час – це дуже важливо. Да? Один день нашої роботи вартує один день нашого життя. Чули такі мислі, правда? Будьте в ресурсі, як кажуть ще психологи. Ну і особисто від себе – це безпеки, натхнення. І будьте справжніми українцями, тобто скаженими, навіженими, активними, небайдужими. Все буде Україна, все є Україна і буде Україна. Дякую за увагу. Дякую вам, пане Вікторе, за цей день, за те, що ви приділили і разом з Українською Гельсінською спілкою з прав людини провели цей надзвичайно важливий вебінар. Я впевнена, що я ще, ну, скажімо, обов'язково розійшлемо. Збережеться прямий ефір на сторінці, розійшлемо презентації, ми запрошуємо вас підписуватись на наші сторінки. І таки спільними зусиллями ми можемо щось змінювати, допомагати дітям, реагувати відповідно до законодавства. Дякую. Чекайте листів, обов'язково це буде. Оплески спікеру. Всі щиро дякують. Дякують за чудового спікера. Пане Вікторе, дякую вам, що ви разом з нами сьогодні допомагали підвищувати обізнаність працівників закладів освіти про те, як ми маємо реагувати на випадки, як допомагати дітям. Хтось писав скептичний коментар, до речі, да, таке може бути. Ніхто не дасть 100%. Да, десь в поліції десь може бути людський фактор. Скрізь. Серед вчителів, серед служби справах дітей, в поліції, в органах місцевого самоврядування. Скрізь може щось не спрацювати. Але тому і надаються вам різні інструменти. Є гаряча лінія 1547, 116-123. Є гаряча лінія 0800-213-103, правова допомога. Всі маємо знати контакти поліції. І поліція – це не тільки 102. Поліція – це і заява до відділу поліції. Да? Обов'язково важливо пам'ятати вчителям про те, яким чином варто повідомляти. Тобто не завжди, скажімо, просто це телефон. Обов'язково треба фіксувати. Це мають бути листи для того, щоб, скажімо, зафіксувати і щоб ви знали, що ви повідомили, ви виконали свій обов'язок, передбачений законодавством. Зі свого боку, залишаємось на зв'язку, підписуйтесь на сторінки Української Гельсінської спілки з прав людини. Обіцяю вам дуже багато розсилку. Якщо ви бачили презентацію пана Віктора, там понад 50 сторінок, ми зробимо вам підбірку посилань, збірників, і ви обов'язково отримаєте ще для своєї роботи дуже корисну інформацію. Дякуємо всім, хто долучився. Долучайтесь до наших наступних заходів. Миру, добра, перемоги. І кожен стоїть і робить те, що він може. Добре? До побачення. Хай щастить. На цьому з вами прощаємося. До зустрічі. До побачення.